переселенець з Донеччини Віктор Місюль у Дніпрі з нуля відкрив власну справу – заклад вуличної їжі. За його піцею їдуть з різних куточків Дніпра, вишиковуються черги і за ексклюзивними стравами. Чоловік подав заявку на отримання державного гранту і йому дали зелене світло. Та чи все так легко, як здається, і що смакує дніпрянам найбільше, наша Ольга Величко розповість. Півроку вагань та нервів, і їм вдалося. Це була мрія, яку ми створили. У Дніпрі працює заклад вуличної їжі. Відкрив його пан Віктор разом зі своїм бізнес-компаньйоном Олександром. Ти прийшов, взяв і пішов. Віктор – переселенець з Донеччини, родом з Костянтинівки. У 2010-му чоловік переїхав до Краматорська, працював банкіром, а з початку Великої війни переїхав до Дніпра. Тут і вирішив відкрити власну справу. Коли я побачив на порталі «Дія» проєкт «Власна справа», вирішив спробувати частинку Європи перенести до нашої країни. Зробив бізнес-план, розробив бізнес-проєкт, подав його через портал «Дія» на розгляд. Держава його розглянула, мені його погодили, і призначили співбесіду, мені одобрили мій бізнес-план і сказали відкривати підприємство і відкривати рахунки в банку. Держава надала на розвиток бізнесу Віктору 250 тисяч гривень, але цього вкрай було замало, каже чоловік. Мій бізнес-партнер Олександр вклав значну суму коштів, тобто, щоб люди розуміли, для того, щоб робити бізнес ось такого формату або інших форматів, треба значна сума, десь у 2,5 рази більше, ніж виділяє наша держава. Якщо це можливо, треба збільшити цю суму мінімум до 500 тисяч гривень. Тоді люди почнуть повертатися, вкладатись в різні проекти, створювати робочі місця людям, платити податки. Відкрились Віктор з партнером у березні, але до цього був довгий шлях підготовки. У захаращеному приміщенні зробили ремонт, закупили техніку, сировину, облаштували затишний куточок відпочинку, найняли кухарів, розробили унікальне меню. І пішло-поїхало. Сам навчився. Над м'ясною піцею чаклує Владислав. Чоловік теж вимушено у Дніпрі. Сам з Ізюму, що на Харківщині. Каже, у минулому працював в охороні. Тепер готує. Люди бувають по-різному приходять. Звісно, вихідні дні. Частіше за все люди відпочивають, приходять до нас. Смачненько попоїсти. Їх страви – це поєднання різних кухонь світу. Піца, куточок Італії, круасани з Франції та українські млинці. А ще кава і до кави. Будь ласка, ваша піца. Дякую. Гарного дня, смачного. У закладі вуличної їжі є родзинка – страва, яку більше в Дніпрі не готує ніхто. Грецьке блюдо – гірос. Ось так виглядає наш чудо-гірос. Він корисний як діткам, дівчаткам і хлопцям. Тут дуже багато вітамінів. За смаковиками їдуть з різних куточків Дніпра. Дуже смачна наша піца, м'ясна по-дніпровськи. Хлопці її дуже полюбляють, так що приходьте, куштуйте. Дітям сподобалася піца, багато начинки, смачна картопелька. Тут працюють люди, які люблять свою справу. Хочеться їм побажати процвітання і гарних, вдячних клієнтів. У планах власників відкрити ще один заклад у Дніпрі. А в далекому майбутньому Віктор прагне, аби його вуличною їжею могли насолоджуватись у кожному куточку України. Якщо ми беремо ланку готувати корисні блюда, смачні і безпечні для людей, тому ми вкладаємо всю душу свою і дивимося за цим дуже-дуже прискіпливо. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».